Ірино, подивіться, будь ласка. Подивіться, оця дівчина, я прошу цю дівчину, підійти сюди до нас. Ви своєю, ви Оля, так? Ви своєю активністю ви зараз можете, як кажуть, перемогти оцих хлопів. Ви голосно кричать, а ми ще подивимося, хто ще хто. Так, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ні, хлопці, вісім. Я знаю. Дивіться. Оля, подивіться на ту цукринку. Сюди. Так. Ходіть сюди, сюди. Ти впевнений в своїх хлопцях, в своїй команді? Звичайно. Хлопці, не підведемо? Подивися на своїх красун. Ти віриш, що вони можуть виграти хлопів? А тепер ви пам'ятаєте, що там робиться на тому, хто зверху? Ну, я хто зверху, я знаю, хто зверху. Там самі, де ти самі зверху? Там без приділу, у нас порядок. Хлопці, я вам хочу сказати, на вас по-інакшому чужі молодиці почали дивитися. Справжні діти. Дівчатка, скажу вам по правду. Ну, хлоп за хлопом все стоїть, то правда. Але я вже старий, ви мені все одно подобаєтеся більше. Хай не просте. Дівчатка, для вас є така класна пісня, ну, згуртувалися сюди. Підійшли ближче, дівчаточка, всі підійшли сюди ближче, близенько, так останемо. Я спеціально для вас притримав цю пісню. Ви навіть не догадуєтесь. А ми вам помажемо. Дівчатка, ти казала... У неділок підеш разом по барві. Голосніше. Ти що тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого сума розуму звела. Молодці! А тепер я вірю вам. Ти мені коли сказав, каже, але вмію співати, ще вмію. Молодці. Тепер слухайте, я хочу сказати, що як би там хлопці не старалися, дівчата на два тони вище співали. І молодці. Тепер, дівчатка, поаплодуйте хлопам, бо вони старалися для вас. Ви видите, як вони голодерли? Але скажіть, якби так зараз була якась тривога, не дай Бог, як думаєте, хто б швидше міг зібратися на войну? Дівчата! Давайте ми потренуємося, добре? Домовилися. Я взяв на перспективу, тобто на виріст. Так, ти ще не виріст. Сюди. Тепер дивіться, що від вас вимагається, хлопці, але то має бути повний чесняк. Повний чесняк. Дівчатка, якщо ви хочете виграти, ви маєте повне право скинути мешти, я обіцяю, що ви виграєте. Кому незручно, можете скинути. А якщо зручно так, може бути і так. Як вас є цей хлоп, знаю, каблуках чи без? І так дивіться, що від вас вимагається. Перше буде на старт, увага, руш. На старт, увага. Ого, ну, молодець, ти його на свободу.
Старалися, як ніколи. Ми так співали. Поаплодуємо хлопцям! Мужики! Мужики! Молодці! Привітайте капітана, привітайте, друзі, привітайте капітана. А хто за те, що сьогодні ці красуні у чоловічих трусах виглядали набагато краще, як хлопці в своїх? Yeah.